Найвищий показник смертності за увесь час пандемії. Упродовж 23 березня померли 27 закарпатців із діагнозом COVID-19. Лікарні заповнені, щодня фіксують понад 500 нових випадків. Темпи вакцинації, відверто кажучи, не тішать. Що ж буде далі? Боїтеся коронавірусу? Все ж таки боюся, бо були багато і на роботі, і знайомих такі хворі, що, на жаль, і смертельні випадки. Вірю. Вірю, тому що багато знайомих перехворіло і навіть померло. У Виноградівській районній лікарні наразі перебуває 82 ковідних хворих, з них 6 у реанімації. Кисневої підтримки потребують 47 пацієнтів. Йдеться про кисневі концентратори. Підключених до ШВЛ немає. Упродовж доби 25 березня померла одна особа, розповів заступник директора з медичної частини. Особливість протікання цієї третьої хвилі – це важкість, відсоток важких хворих різко виріс, смертність різко виросла. І молоді люди, мається в виду, набагато молодші, ніж в першій-другій хвилі, і без якихось супутніх захворювань. Точніше, агресивність вірусу, на жаль, виросла. Сказати, що це британський так званий, я не можу, тому що в мене немає підтверджень. Тому що можливо, що так і є, що це британський видозмінений вже вірус. При крайній необхідності в лікарні можуть забезпечити 206 ліжкомісць. Наразі розвернуто 150. Відкрити ліжко і поставити ліжко – це 10% робот. Це не є проблемою. Можна все позакривати, повідкривати. Просто ліжко без лікаря, без медичної медсестри, без технічного обладнання, медичного обладнання, без забезпечення кисню. Воно просто ліжко. І ефекту воно в лікуванні не дасть. Євген Пірус додав, пік захворюваності третьої хвилі COVID-19 був 3-4 тижні тому. Тоді до 180-190 хворих потребували госпіталізації. На теперішній момент хвиля поступлень захворюваності і поступлень стаціонар, на щастя, зменшилась, особливо за останній тиждень. Причини зменшення все-таки, напевно, це введення обмежувальних більш жорсткого карантину дало свій ефект. Ну і саме протікання епідемії хвилями, воно теж, напевно, має значення. Лікар каже, єдиний спосіб перервання ланцюжка епідемії – це виключно вакцинування. Як триває кампанія у Виноградові, скільки осіб отримали дозу вакцини та про симптоми після щеплення від перших лиць – дивіться у підсумковій програмі «7 днів».